При звільненні Проскурова загинули 3200 воїнів 42 національностей, каже голова Хмельницької міської організації ветеранів Габдульмунер Садиков. Тут поховані люди всіх національностей, які билися за свободу та звільнення України від німецько-фашистських загарбників. З перших днів війни і діти, і весь народ піднявся на боротьбу з нацистами і в перші дні, і в кінці 41-го року. 10 потягів було знищено підпільниками на станції Гречани. Відтоді почалася підпільна боротьба. Додає, нещодавно поховали останнього підпільника Юхимена Тягу. Нині в області живе менше тисячі учасників Другої світової війни та бойових дій, каже голова ветеранської організації Хмельницької області Володимир Купратий. Додає, до початку Другої світової в області мешкало 1 750 000 жителів. За час окупації на території області було замучено і розстріляно 478 тисяч осіб. Із них 212 тисяч – мирних жителів. Я хочу цим сказати про ту ціну, яку вклали жителі нашої області для звільнення від німецько-фашистської окупації. Леся Боровець, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.